Як надати першу допомогу постраждалому при відмороженні і переохолодженні? Роздивимося варіанти. Інтенсивно розтирати ми не будемо. Чому? Тому що шкіра, обморожена шкіра, вона вже травмована. Додаткове травмування нам зовсім не потрібно. Зволожуючим кремом ми не будемо мазати на лід. Це теж не підходить. Тобто, загальна практика. Застосовуємо метод усунути сам фактор небезпеки. Тобто, при можливості усунути дію холоду. Зняти мокрий одяг. Зігріти постраждалого. Усунути одяг будь-яким способом. Розрізати, порвати, викинути. Якщо постраждалої свідомості, зігріти іншими способами, пасивними або активними, за допомогою термоковдри або теплого питва. Алкоголь ми не даємо в таких випадках, тому що алкоголь ще більше звужує сосуди, і в результаті ми тільки потенціюємо дію охолоджуючого фактора. Тобто в даному випадку вірною буде відповідь, відповіді 3 і 4, тобто останній варіант відповіді.